ступні ніг і руки одягати тепло, а повністю тіло навпаки легше одягати, тому що ти коли крутиш педалі, тобі набагато тепліше. От такі приспущені колеса, трішки, щоб краще щеплення було, бажано якусь гуму шиповану. Зимова їзда майже нічим не відрізняється від літньої, лише за таких нюансів. Взагалі величезна користь для здоров'я, почуваю себе набагато бадьоріше, коли став їздити. Це близько 2 років тому тільки почав їздити, тобто не так давно. І це велика економія грошей.